Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні 1 грудня, перший день зими. Хоч не дуже скажеш по погоді, бо дощик іде. Цілий день і ще з ночі такий добренький. Я вас вітаю з першим днем зимовим і бажаю, щоб у вас було все як найкраще. Міцного здоров'ячка, миру, спокою, взаєморозуміння в сім'ях, злагоди. Усім вам рясних благословінь від Бога. Бережіть себе, будь ласка, і своїх рідних. Нехай ніяка холодна і мокра погода не стоїть вам на заваді.